Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Ну що ж, друзі, у нас останній поєдинок сьогоднішнього ігрового дня між командами FKA або ФК. Футболісти FKA, які сьогодні грають у червоних кольорах, та гравцями прямий, МФК прямий, які у білих відповідно. Ну, не виходить насправді в атаці, в них майже нічого. Ось прямий тримає оборону, і іноді оці випади, які виникають у футболістів прямого, можуть десь перетворитись забити м'яч. Прямий, а тут моменти. Пробуває гравець і все ж таки МФК прямий. 20-й номер, Олександр Калинін. На 17-й хвилині робить рахунок вже 1-0. За емоції. Гравець зараз ФК. І просто пропускає в цьому епізоді. Що друга половина багато обіцяє, що? В тому плані, що ось і забивають футболісти ФК. У нас відмічається ніхто не інший, як 7-й номер Дмитро Павлов. Момент і
І тут не забувається. Ну що ж, скільки епізодів, скільки моментів. Ось і... Останні 4 секунди залишається до кінця поєдинку. Просто, просто матч емоцій. І все, на цьому у нас матч закінчено з рахунком 2-2. Футболісти прямого та ФК.